28 травня 2025, місто Рівне, Україна. Дощі не припиняються щодня і щоночі, то менше, то більше. Вітер і досить холодно. Відкритий ґрунт, навіть ультраранні сорти, ось, наприклад, Сандра, не достигає. На сьогоднішній день немає жодної достигшої полуниці у мене на грядках. Всім гарних врожаїв, вирощуйте свої ягоди, своя ягода найсмачніша.